Яскраві, комфортні, трохи космічні, але поки не для містян. У Дніпрі тривають випробування нового українського низькопідлогового трамвая. У його салоні можуть розміститися одночасно до 260 пасажирів. А ще він має сучасне начиння. У трисекційному вагоні 11 камер відеоспостереження, сучасна система опалення та кондиціонування. Незабаром цей транспорт курсуватиме столицею та в Румунії. Втім, дніпрянам такі трамваї поки не світять. Чому, знає наш Стас Коновалов. Із заводу на залізничне полотно у Дніпрі випробовують трамвай нового зразка «Татра-Юг». Він має проїхати 1000 кілометрів шляху. Першу сотню вагон вже здолав. Для тестування замість пасажирів у салоні – мішки з піском. Для навантаження. Пасажири не имеют права находиться внутри подвижного состава, так как он не введен в эксплуатацию и так как он не сертифицирован. Имитация нахождения людей будет, он будет грузиться песком, то есть это будет имитировать как бы полную загрузку трамвая. Трамвай розробили у Дніпрі. Від ескізу до виготовлення моделі минуло 2 роки. Зараз на підприємстві працюють ще над 9 вагонами. Відзначимо, подібні дніпровські моделі вже перевозять пасажирів в єгипетській Олександрії. Але на відміну від сьогодні презентованого, єгипетський трамвай не має низької підлоги. Все удобства для пасажирів, які можна тільки предположити, все имеется в вагоні. И отопление, и кондиционирование салона, и кондиционирование кабины водителя. И еще масса таких вещей, как, например, подзарядка для аккумулятора, батареи и тому подобное. Место для людей с ограниченными способностями предусмотрено. Новий трамвай трисекційний. Його довжина 27 метрів. Він розрахований на 260 пасажирів. З них 59 місць для сидіння. Крім того, вагон має сучасний дизайн і автономний хід до 5 кілометрів. За рахунок того, що є камери, можна дивитися, як проходить струмоприймач по контактній мережі. І також можна наблюдати, бачити за пасажирами. Також під час руху заднім ходом так можна через камеру також дивитися. Незабаром нові дніпровські трамваї курсуватимуть у столиці та Румунії. У Дніпрі їх використання поки під питанням. Проблема у трамвайних рейках. Втім, зараз кажуть, у профільному департаменті міськради йдуть перемовини з Європейським банком реконструкції та розвитку про виділення кредиту у 70 мільйонів євро на реконструкцію трамвайних колій. Почати оновлення планують з 19-го маршруту. Стас Коновалов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».